світ поступово починає виходити з карантину. Обмеження почали знімати у деяких країнах Європи. Зокрема, там дозволять роботу закладів громадського харчування за умови, якщо їжу видаватимуть у форматі з собою. Першою країною Західної Європи, яка скасувала загальнонаціональний карантин, стала Чехія. Частину обмежень зняли ще 9 квітня. З 27 квітня там відкрили магазини площею до 2,5 тисяч квадратних метрів, фітнес-центри, зоопарки та університети. А вже з 11 травня розпочнуть роботу кафе, ресторани та торгові центри. Обмеження почали знімати і у Норвегії. З 20 квітня громадянам дозволили виїжджати на заміські дачі та запрацювали на навчальні заклади. З 27 квітня дозволили роботу перукарень та салонів краси, але лише у тому випадку, якщо вони відповідатимуть вимогам заходів інфекційного контролю. Та повністю знімати обмеження поки що не збираються. Культурні заходи з масовим скупченням людей будуть заборонені до 15 червня. Працівникам слід продовжити дистанційну роботу з дому, а норвежцям слід звикати до заходів проти поширення вірусу на тривалий час. До звичного ритму життя поступово повертаються ті країни, які найбільше постраждали від пандемії – Іспанія та Італія. Так, в Іспанії поновлюють роботу книжкові магазини, майстерні з ремонту одягу та взуття, перукарні та ресторани, які готують їжу на виніс. В Італії також дозволять працювати закладам у форматі з собою та поновлюється робота промислових підприємств. Кафе та ресторани відкриваються також у Сербії. Знімають обмеження на пересування в Греції, а Кіпр дозволив роботу туристичним агенціям, магазинам та храмам. Але до молитви допускатимуть не більше 10 людей. У туристичному Єгипті відкриють готелі для місцевих мандрівників. Проте заповнені вони будуть лише частково. Всі працівники проходитимуть тест на коронавірус. Взагалі Всесвітня організація охорони здоров'я закликає не послаблювати обмеження досить рано. Це схоже на те, як бути хворим. Якщо ви встаєте з ліжка занадто рано і занадто рано починаєте працювати, ви ризикуєте повернутися назад з ускладненнями. Разом з тим, у Європейському центрі з контролю та профілактики захворювань зазначають, що пік пандемії завершився у 20 країнах Євросоюзу та кількість захворювань поступово зменшується. Юлія Біла, Віктор Ноздрачов та Євген Клочко, Харківські Ізвістія.